З великою радістю я запрошую в нашу студію людину, яка є справжнім прикладом сили та таланту. Народний артист України Віктор Павлик завітав до нас. До речі, де він? Друзі, я тут. О, Саня, дивись! Які дива! Вітаю вас! Сьогодні, можливо, все. З'являються люди в студії просто ні звідки. Вітаємо вас! Як ви це зробили? Магія! Супер! Слухайте, ну розповідайте, чи можливо ви взагалі Дід Мороз? Ви ще народилися наприкінці року. Як це? Ну, те, що я Дід Мороз, то це точно, через те, що в мене день народження 31 грудня. І ви знаєте, коли мене запитують інколи, розкажіть якусь цікаву новорічну казку, то я завжди відповідаю, ну куди ще може бути цікавіша новорічна казка, як те, що я народився на Новий рік, 31 грудня. От. І, ну так, дідусь Мороз, можна казати, тому що я вже тричі дідусь. Ми вас вітаємо. Так, дякую. Внуки старші, старшому Давиду вже 11 рік пішов. Вже майже мого зросту такий високий. От тому хай будуть всі щасливі. Дякуємо дуже. Я, звичайно, розумію, що ви Дід Мороз для своїх діточок, для своїх онучат. Але були такі ситуації, коли ви одягали костюм Діда Мороза і відіграли ту роль десь на святі. Це дуже цікава історія. Вона довга, але я спробую дуже-дуже швидко це розказати. Це коли я служив в армії, ще у лавах радянської армії. Це був далекий 1984-85, пам'ятаю, що якраз 31 грудня ми з моїм другом Володя Чумаченко з Одеси, як зараз пам'ятаю, пройшло дуже багато років, адже ну, понад 35, виходить. Я пам'ятаю, що ми хотіли піти кудись в самоволку. І, звичайно, в ці дні, в новорічні дні, в новорічні свята посилений режим мається на увазі перевірки і так далі. Контроль кожних 15 хвилин, перекличка. На Майдані всі налаштовувалися, всіх перекличка, справжня перекличка. І як ми думали, як же втікнути з частини, щоб піти в самоволку? І ми знаходимо в клубі, так як я був ходрук полка тоді на це офіцерська посада, але я солдатиком, все рівно мені довірили ключі від клубу і так далі. А він був кіномеханіком. І ми довго думали, я кажу, Володя, в мене десь там в каптерці щось має бути. І, звичайно, як у всіх установах, тим, що в радянські часи, були певні там утренники, їх називали, тому що військовослужбовці, їхні діти там, ну, я пам'ятаю точно, що до Нового року, кілька днів підряд, останній тиждень року, приходили багато діточок, і в цьому клубі Дід Мороз, Снігуренька, і їм подарунки, там щось була якась ялинка і так далі, тому подібне. Коротше, ми йдемо до мене в каптерку, і в мішку знаходимо одежу Діда Мороза і Снігуреньки. Це дуже цікава історія. От, і я собі думаю, так, хто з нас буде Дід Мороз, то Снігуренька. Володя ще чорніший за мене. І в нього, коли він не бритий буквально один день, ця небритість дуже-дуже явно виражена. Ну ніяк Снігуренькою він не може бути. Тому Володя одягає костюм Діда Мороза. Це все, це брови ці наклеюються, вуса, борода, все. Ну, не так якісно, напевно, як вже сьогодні, тому що тоді все-таки в ті часи було все простіше. Вата, звичайно, там якесь таке. Але все ж театрально. Але так, театрально і правдоподібно. Ну і костюм Снігурочки. Ну що, звичайно, мені потрібно було гладенько виголитися. От, і я вдягаю Снігуреньки костюм, це чудо. Ну що, ми беремо ці свої солдатські одежини, кидаємо в мішок. Дід Мороз, Володя кидає так подарунки. Ну і посох цей має, а я маленьку таку ялиночку з дощика, ці такі палочки, знаєте, засунь цікаво. І ми з цією ялиночкою, з мішком, помаленьку, якось так попри забор, щоб ну, по частині напряму йти. До прохідної десь. До прохідної, звичайно, до КПП йдемо. По-інакшому ми б не вийшли. Через забор тільки перепринеш, нас зразу зловлять ці, так би звати, так звані... Патрулі. Відділення, так, патрулі, комзвод і так далі. Підходимо ми до... Вечором було вже, пам'ятаю, добре, година там 9-та, десь 10-та. Ми якраз хотіли ну, в ніч піти кудись погуляти до своїх там знайомих, до друзів, і тим більше в мене день народження. От, і цікаво, що ми заходимо на КПП, там вертушка, і такі на нас, опа, Дід Мороз, Снігуренька, між собою, так? Звідки? Ну і так між собою, а вони ж не заходили. Коли вони заходили, що вони зараз виходять? А другий каже, так, це ж зміна помінялася. І дійсно, Дід Мороз каже, так, ми ще заходили в день, ми вітали ваш особовий склад, там, ну, російською мовою, ваш лічний состав, ходили в штаб, там, по кабінетах, так і так. І от ми привітали всіх, і тепер ми собі виходимо. І вони так, а, ну да, навірно ж, там, 8-й день вечора зміна міняється. І от, і щось там Дід Мороз, да, і ми вас з Новим роком вітаємо. А вони такі, а чого ти Снігуренька, типу, мовчить? А я такий,
намагаються. І Олита каже: ой, та вони, ми так напривіталися всіх в день, що вона бідно аж захрипла. Ну, солдатська смикалка спрацювала. І таким чином ми вийшли на двір і потихеньку почимчикували. Далі там це вже інакша історія, але сам факт, але вдалося. Дуже цікаво. Взагалі, вдалося, і ми там півночі гуляли, а вже повертатися назад. І що, як, ну знову ж таки, в костюмі Діду Мороза. А, ми йдемо ще по місті, коли вже з частини вийшли, йдемо, і люди всі нас бачать, йде Дід Мороз справжній, Снігуренька. Ну це трошки, і ніби там на фарт, ой, Дід Мороз, Снігурочка, нам на щастя, там на здоров'я. І ми що, це ж, я мовчу, бо Снігуренька жіночим голосом буде, а я ж мовчу, і парик там в мене, ця коса, а Володя ж, і з Новим Годом, поздравляю вас всіх, там, і, а назад вже, коли поверталися, то ці всі костюми поскидали назад в мішок. А там ж була одежина солдатська, вдягнулися і бігом з цим мішком там через забор. Ну таке, а перепригнули через забор, теж було цікаво, ще 2 секунди буквально, цікаво. Перепригнули через забор і тільки кілька кроків, і тут черговий по частині. Майор, там майор Закіров, як зараз пам'ятаю, і він так: опа, Чумаченко Павлік, ко мне, где были? І ми знову ж таки, включається солдатська смикалка. Товарищ майор, і так мішок раз, дивіться, там лише одежина Снігурочки і Дід Мороза. Ми в місті ходили по сім'ях воєннослужащих, які тут служать в частині, вітали з Новим роком. І це теж прийшло бігом в казарму, тра-та-та. Отака історія була у мене. Неймовірна історія, так, дуже цікаво, ще й день народження. А що визначного в цьому році в вашому житті сталося? 19-й рік. А можливо, веселого та цікавого? Ну, ви знаєте, так як все моє життя пов'язане з музикою, співом, шоу-бізнесом, з творчістю і так далі, то цікавий рік був тим, що ми з групою Павлік Овердрайв з хлопцями, це наш такий проект спільний, де ми граємо пісні з моєго репертуару, кращі вибрані за кілька останніх, там, 20 років, наприклад, і у стилі хард-рок ми переробили ці пісні і граємо такі кавера. Такі концертні тури у нас були невеличкі по Україні, покаталися, поїздили, пограли. Різні фестивалі, це теж завжди дуже пам'ятно і дуже цікаво. От, але саме цікавіше в 2019 році було дві події. В лютому місяці був великий концерт в жовтневому Павлік Овердрайв, власне, з цією рок-програмою, це було все знято, показували наші телевізійні канали і так далі. Ну, потім це цікаво. І друге, що влітку, наприкінці літа, вже в серпні місяці, я літав до Лісабона з групою, знімали кліп на нову композицію, пісня називається «Конвалія». Знімали на березі Атлантичного океану. Як романтично. Цікаво, клас, дуже вгадали, дуже Бог дав гарну погоду, високі хвилі, помірний вітер, не дуже, ну і не шторм, і не повний штиль. От, багато серфінгістів на дошках, там вже ж мека цих серфінгістів, хвилі дуже великі, дуже цікаво. І взагалі 3 дні в Португалії, в Лісабоні. Цікаво, зняли відео. Чи відпочили, так? Ну, трошки відпочили, звичайно, перельоти, це не дуже все легко, бо це досить далеко. Але це запам'ятається на все життя, напевно, що так. У нас ще для вас є одна така музична експромт від Павлік Овердрайв, від цього нового вашого стилю. Ми переходимо до нового ще одного проєкту, це, я не знаю, як його назвати, Павлік, але інтерактив такий, не складний для вас, але і цікавий для наших глядачів. Треба буде, що робити? Треба буде співати, але співати не просто. Ага. У лісі темному? Ні, дивіться, ми вмикаємо мелодію вашої пісні. Якоїсь з вашої пісні мелодію вмикаємо. А ви за допомогою інших віршів співаєте, співаєте свою мелодію. Та це легко. Вірші відомих українських поетів. Тож починаємо. Буде музика? Музика буде? Так. Ух ти, цікаво. Слухайте. Зорі очі весняної ночі, зорі темряві погляди ясні, та лагідні, як очі дівочі, то палки, мов світла прекрасні. Одна зірка палає, мов пломінь, білі хмари круг неї, мов гори.
не до нас носила водопромінь. Вона дивиться в інші простори. Інша зіронька личко ховає. Покривало прозоре є срібне. Соромливо надіглядає. Сипле бліде проміння дрібне. Супер, давайте ще одну пісню, так. Класно, мені цікаво. Воно, правда, не лягає зовсім, але... Чому? Практично хіти виходять. Давайте наступну. Яка буде наступна? Давайте зараз ні обіцянок, ні пробачення. А тут вона як називається? Бачу, просто ні обіцянок. Хай буде. Пішли музики з весілля. Бачу, йшли музики із весілля. Нара-дам-дарам. А-ва-ва-ва. Дарам. Ворон-дарам. Ішли з музики із весілля. Цимбали бубон і скрипаль. Місто кузенький над потічком. З якої тут ступить ноги? З якої тут ступить ноги? Тут як не ступиш, то не втрапиш. І ще й цимбали скрипку втратиш. Вихтить місточок у дві дошки. Ті-ді. Не бійтесь, куми, і ще трошки. Оце неймовірно. Це просто співпало. Клас, я хочу ще, давайте ще, я хочу ще, хоча б одну якусь. Зараз я скажу. Віктор, ой, класно як. Що? До нас справа в тому, що Снігуренько принесла для нас скриньку спеціальну. Так, порожню. Поки що ми з вами лише розпочинаємо. І вона дуже просила, щоб цю скриньку ми писали побажання ось на папірці. Так. І озвучували, якщо ви не проти, озвучували їх нашим глядачам. Та потім кидали у цю скриньку. І вона обов'язково передасть Дідові Морозу, який все це втілить у життя. Зробимо? Зробимо. Давайте розпочнемо цю гарну традицію нашої програми. Дуже цікаве бажання. Я дуже свято вірю, що Дід Мороз з Божою допомогою зможе це вирішити. Тоді пишіть, будь ласка. Прямо писати і казати, що я пишу, чи мовчки поки що. Як ви хочете, але було б непогано, щоб ми сказали. Можна писати і розказувати. А потім прочитаю ще. Давайте, ми поки що чекаємо. Скринька вже готова практично. Я сподіваюся, що дуже скоро ця скринька буде вже повна побажань. Так, вірю і знаю про це. О, і підписатися, що я чи ні? Ну, на всякий випадок поставлю свій автограф. Черговий раз, мільйонний. Так, і що, казати чи ні? Так. Чи це пізніше? Так, казати, а потім складати. Я хочу, я мрію, і я прошу Діда Мороза, щоб дітки усієї землі були здорові і щасливі. І всім мирного неба над головою. Дуже вам дякуємо. Дуже ми складемо його ось так. Ага, то що ми не бачили? Так, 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 так. Зрозуміло. Ось, дуже-дуже-дуже вам дякуємо. Побажайте зараз, будь ласка, нашим глядачам в Новий рік якесь таке суцільне побажання від Віктора Павліка. Добре. Отже, дорогі наші телеглядачі, всі, хто нас зараз дивиться, я щиро-щиро від душі вітаю всіх. Святом Нового року, ну і, звичайно, святом Різдва Христового. Від усієї душі щиро бажаю всім насамперед того безцінного скарбу, який не можна купити ні за які гроші. Я бажаю вам міцного-міцного здоров'я, Божого благословіння через те, що без Бога так само нікуди. Ну і всього самого-самого найкращого, чого можна бажати рідним і близьким людям. Повторюся ще раз, мирного неба всім над головою. І поки ми знаходимося в тематиці побажань, але це ще не кінець, ми також вам хочемо, будь ласка, передати наше побажання ось таким незвичним образом. І будь що? Ласка, візьміть. Я виберу, так? Так, будь-яке, яке вам це подобається. Це печиво з побажанням. І можна давайте... потім, можна зараз, як хочете. Так, а що? Поглянемо, ну взагалі було б цікаво дізнатися, ну, що ж чекає на Віктора Павлика наступного року. Але воно їстивне, його можна їсти? Так, звичайно, так. Звісно, смачненьке. Все, окрім побажання, можна їсти. Розумію. Так, побажання, будь ласка, залиште, щоб ми... Так, так. Прочитали. Боже, що ж на вас чекає? Та-да-да-да-да. Я все мудро. Так і співпало. Є.
Зараз щось там якісь... ну, ти будь ласка, там... зачитайте, що там вам бажають. Так, отже, місяць буде багатим на новини та спілкування, сімейні справи і відносини. Класно. Ура! Ну, все, нехай буду на позитиві. Дякую. І нехай це все справдиться ось того місяця, коли це має бути.